Підтримка, розуміння та увага – це все те, чого потребують родини полеглих військовослужбовців. Вікторія – дружина загиблого бійця 93-ї бригади «Холодний Яр». Каже, коли втратила коханого, залишилася наче наодинці з бідою. Важко, дуже важко. Важко в побуті, важко з синами, важко самі як жінці, важко. Ну, на всіх етапах важко. Ми вчимося з цим жити, бо ну це неминуче, цього не можна змінити. Вікторія додає, коли чоловік загинув, стикнулося із проблемами. Десь не приймали документи, десь було незрозуміло, куди і які довідки потрібно нести. І з цим допомагали побратими коханого. Вони допомагають, вони запрошують на якісь заходи, там дітей, дружин. Ну, тобто вони завжди на контакті і завжди радо допомагають по будь-яким питанням, які є. Днями у Дніпрі відкрився перший інформаційно-рекрутинговий центр 93-ї бригади «Холодний Яр». Мета центру – підтримати та проконсультувати з будь-яких питань близьких і рідних військових, а також надати інформацію тим, хто тільки вступає до ЗСУ. Таке це місце довіри. Це місце довіри, де кожен поважаючий себе чоловік зможе сюди зайти в інформаційно-рекрутинговий центр 93-ї бригади та зможе підібрати для себе ту професію на війні, де він буде вміти влучно вражати ворога. Нині військо потребує кваліфікованих кадрів, зокрема інженерів, технологів, програмістів та операторів дронів, каже головний сержант 93-ї бригади «Холодний Яр». Якщо ви будете мати бажання, з вами підпишуть безпосередньо рекомендаційний лист і людина буде рухатися в нашу бригаду, де буде проходити навчання, тренування. Так у бригаду потрапила Аліна Карнаухова. Її чоловік загинув у боях на Харківщині. Після цього жінка вирішила – допомагатиме іншим і служитиме там, де і чоловік. Нині вона – керівниця патронатної служби 93-ї бригади. Цей простір, він буде не тільки про рекрутинг, він буде певним ветеранським простором, в який наші родини завжди можуть прийти. Такий простір, він 100% потрібен, їх має бути все більше і більше. Планують, що такі осередки матимуть кілька напрямків – рекрутинговий і соціальний. Та поки в Україні подібних центрів лише два – у Дніпрі та Львові. Каріна Зейналова, Юлія Карнаух, Open News, телеканал «Відкритий».